Дуже багато жінок я прикрашав хмельничанок. Прямо черга була, я не встигав робити. Хмельницький художник, емальєр та в недалекому минулому ювелір Іван Юрков згадує період, коли прикрас в крамницях бракувало, та й ті були однакові з заводського конвейеру. Оригінальні ручної роботи вироби замовляли в таких майстрів, як він. Відтоді, каже, минуло кілька десятиліть, та тепер повертається до виготовлення прикрас з натуральним камінням, які все частіше замовляють хмельничани в подарунок своїм близьким, бо вірять, прикраса може слугувати талісманом та оберегом. Ювелір каже, коли камінь правильно підібрати, він справді приносить користь. За його словами, аметист і сердолік полегшують головні болі. Біль у суглобах здатен полегшити корал. При діабеті радить носити прикраси з перлів. Гірський кришталь допомагає при легеневих хворобах. При бронхіальній астмі, каже, краще мати талісман з малахіту чи місячного каменю. Утім, підбирати камені для прикрас ювелір радить, заглядаючи в календар знаків зодіаку. Це, каже, найпростіший та найкращий спосіб обрати потрібний камінь. Треба знати, що кожна людина має носити свій талісман, камінь, який їй належить. Водолій, наприклад. Бажано носити пестик чи кулон бірюзовий, щоб бірюза була. Риби, аметист, овен, яшма, тілець, алмаз, лисники, агат, рак, амазоніт, лев, бурштин, діва, корали. Віси – хризопрас, скорпіон – опал, стрілець – лазуріт і козірог – рубін. Із його слів, у своїх виробах використовує недорогоцінне каміння, а самоцвіти – з усього світу. Кожен камінець, перш ніж ставити в прикраси, обробляють, ріжуть, точать до потрібної форми, полірують. Ювелір каже, дарма цю професію називають професією чистих рук. Я би сказав, що не є чисто, бо тут треба обробляти каміння, пилюка, це коли обрізання, ріжеш камінь якої форми, дуже вони тверді і пилюки від неї дуже багато. Майстер застерігає від підробок, проте, каже, відрізнити справжній камінь від спресованого пилу після обробки може тільки фахівець. Однак із металом бувають шахрайства. І у одної жінки щось там золотий перстень поламався. Я почав гріти його, а звідти якась жидкость виходила, знаєте, така жирна, що після того неможливо її спаяти. То турки догадалися, робили пустотілий такий метал, і туди якось вони вселяли оту жидкость, щоб грами були. А для талісманів на щастя майстер радить використовувати не золото, а срібло чи мельхіор. Ці метали, каже, значно корисніше носити. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький.